Вітаю, дорогі брати і сестри, із світлим, прекрасним, радісним святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Єврейська Пасха або старозавітня Пасха означає спасіння євреїв від єгипетського рабства через смерть пасхального ягняти. Новозавітня або християнська Пасха означає спасіння всіх людей від гріхів через смерть Сина Ісуса Христа. Ми прочитаємо Луки 24:1-12 написано. Першого дня тижня, дуже рано, вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як вони були через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм, «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як сказав вам, коли ще був у Галилеї». Він говорив, «Потрібно, щоб син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день». Тоді вони пригадали його слова, повернувшись від гробу, вони сповістили про це 11 і всім іншим. То була Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвившись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись того, що сталося. І так, воскресіння – це завжди чудо. Ми бачимо, що коли Христос воскрес, з'явилися два ангели. Ми бачимо, що був відвалений величезний камінь. Він був у діаметрі приблизно 1,5-2 метра і важив близько тони. Ми бачимо відсутність тіла. Також ще одне знамено, яке дуже торкнулося Петра, що пелени, вони лежали складені окремо і по-особливому. Можливо, саме так складав Ісус Христос. Тому Воскресіння Христове супроводжувалось чудесами, землетрусом, явленням ангелів Божих, сили Божої. Ви знаєте, коли ми сьогодні дивимося, як воскресає земля, приходить весна, я дивлюсь на свою травку, яка біля мене, біля дому, вона, як моя дружина сказала, аж сміється. І в нас розквітла магнолія і розквітли дві квіточки. Тому що воскресіння – це завжди чудо обновлення, чудо радості, чудо нового, чудо чогось благословенного. Друге, що ми можемо взяти з цієї історії, щоб воскреснути, потрібно вмерти. Немає воскресіння без смерті. Чудо там, де є нужда. Зцілення буде там, де є хвороба. І воскресіння буде там, де є смерть. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, ми читаємо про блудного сина, що він був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Коли людина відходить від Бога, то вона духовно вмирає. Коли людина приходить до Бога, то вона оживає, вона воскресає. Ці нові відношення з Богом є також духовним воскресінням. І ви сьогодні являєтеся чудом воскресіння. Можеш поглянути справа зліва біля себе і побачиш чудо воскресіння. Це ті, що духовно воскресли. Це ті, що обновилися через смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. Я пам'ятаю, я був на одних похоронах, і мене запитали, чому ця людина так передчасно умерла? Чому Бог допустив це? І я сказав, а смерть – це не кінець. Він воскресне, тому що він був з Богом. І ця людина мені сказала, як ти можеш доказати, що він воскресне?
Якраз була весна, я кажу, подивись на природу. Кожного року природа воскресає. Кожного року природа проповідує нам. Кожного року природа свідчить нам. Воскресіння є. Воскресіння буде. І ми воскреснем з Господом Ісусом Христом. Я хотів би сказати сьогодні, якщо ти переживаєш проблему, якщо ти переживаєш сьогодні якісь складні ситуації, якщо пахне смертю, значить, у твоєму житті є місце для чуда Божого. Останнє слово буде не за смертю. Всі говорять, що смерть – це кінець. Ні, останнє слово буде за воскресінням. Після смерті обов'язково буде воскресіння. Я хотів би сьогодні звершити молитву за нас, щоб Бог благословив і щоб Бог проявив своє воскресіння в нашому житті. Давайте ми встанемо і помолимося. Господь, я прошу Тебе, щоб сила Твого воскресіння торкнулося кожного з нас, хто зараз молиться з нами в цьому залі, дивиться нас в інтернеті. Я прошу Тебе, хай чудо воскресіння торкнеться нашого здоров'я. Всі, хто хворі, всі, хто переживають немочі, слабості, всі, хто переживають якісь складні ситуації здоров'ям, торкнися їх. Хай чудо воскресіння оздоровить кожного, хто хворіє, силою воскресіння Господа Ісуса Христа. Я молюся за те, щоб ти торкнувся тих, хто переживають складнощі в сім'ї. Воскреси відношення, воскреси любов, воскреси гарні взаємини, воскреси сім'ї всіх, хто переживає трудності во ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, щоб Ти воскресив всі складні ситуації, які пов'язані з фінансами, можливо, з роботою, можливо, з бізнесом. Воскреси наші фінанси, воскреси наш матеріальний стан іменем Ісуса Христа. Я також молюся, воскреси наше служіння. Хто переживає занепад, хто переживає якусь байдужість, а можливо, запах смерті в служіння, воскреси наше служіння, обнови його во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз я хочу помолитися за освячення хлібів. Якщо вони є разом з вами, візьміть їх в руки. І ми зараз помолимося. Господь, Ти є символом воскресіння. Ти воскрес і Твоє тіло сьогодні, Господь, є воскресінням для нас. І цей хліб, який я тримаю, це є символ, це є нагадування про те воскресіння, яке було за часів апостолів, але яке живе і нині сьогодні для нас. Благослови ці хліби, освяти і саме головне, дай нам за нашими столами вдома, згадуючи Пасху Твою, розламавши ці пасхальні хліби, згадати про Твоє воскресіння. Хай це буде для нас проповіддю, хай це для нас буде символом. Благослови ці пасхальні хліби, і хай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене. Я благословляю їх, освячуючи словом і молитвою во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні.